У зоні АТО поменшало обстрілів. За минулу добу бойовики не використовували важкого озброєння. Під час режиму припинення вогню вони били зі стрілецької зброї та мінометів. Українські армійці відкривали вогонь лише у відповідь. Натомість наводять ляд на підконтрольних територіях. Більше подробиць розкаже Володимир Карабан. Терористи продовжують вести повітряну розвідку українських позицій під час режиму тиші. Також, кажуть в РНБО, російська військова техніка і далі надходить на територію України. Цю колону відеореєстратор зафільмував на ростовській трасі. Українські військові зараз закріплюються на відвоюваних позиціях. Користуючись затишшям, сили АТО здійснюють контрдиверсійні заходи, проводять операції по боротьбі із бандитизмом на звільнених від окупантів територіях. Так, у Старобільському районі бійці батальйону «Айдар» затримали трьох чоловіків, які видавали себе за військових цього підрозділу. Вони вимагали гроші у місцевих фермерів та підприємців. Один із фермерів встиг викликати міліцію та справжніх айдарівців. У перевдягнених рекетирів вони вилучили цілий арсенал зброї та підробні документи. А в Маріуполі підсилюють оборону з боку узбережжя. Українські військові там відпрацювали мінування та вчилися відбивати атаки з моря. У Мінобороні кажуть, навіть за складних погодних умов поставлені задачі виконали. Донецький аеропорт за минулу добу бойовики штурмували тричі. Усі атаки кіборги відбили, кажуть у штабі АТО. Тим часом у мережі з'явилося нове відео. Його зняли самі захисники аеропорту. У перервах між обстрілами показують, як вони живуть. І навіть не втрачають почуття гумору. Саме екстремальний туалет. Открываем двери, садимся и смотрим, как по нам херачать. Туалет ходит моментально. Також минулої доби терористи обстріляли позиції українських військових поблизу Фрунзе, Чорнухіного та Орлово-Іванівки. Володимир Карабан, Перший національний.